Задля розвитку власної справи 20 франківців пройшли навчання у бізнес-інкубаторі і здобули необхідний досвід. Курс традиційно прослухали як новачки, так і підприємці. Для початківця, студента університету нафти і газу Віталія Ткачука, навчання у бізнес-інкубаторі стало поштовхом до відкриття власної справи. Раніше, каже хлопець, неправильно розумів принципи роботи бізнесу. Для мене бізнес був це завжди щось поторгувати на Олексі, на Easy.ua, на Prom.ua і так далі. Зараз я зрозумів, що необхідно виходити на певні об'єми, треба структурувати всю продукцію, яка в мене є, і зрозуміти, що я хочу, взагалі, яка моя ціль. Що навіть якщо ти цілі раді того, щоб заробляти гроші, як показує практика, вона недалекоглядна. А от для відомого у громаді фермера, власника господарства Богдана Лучина, курс «Успіх у бізнесі» відкрив нові можливості розвитку справи. Ці курси поставили якісь стереотипи, тобто на місця. Тобто я зрозумів, що десь кудись треба йти, рухатися. Ми деякі речі робили, але їх не знали, як вони називаються. Тепер ми вже розуміємо чітко всі деталі, що можна, і як правильно це робити. Це як курс молодого бійця. Ці курси показують, що людина йде в правильному руслі, або їй просто не треба займатися бізнесом. Навчально-практичний курс «Успіх у бізнесі» триває 1,5 місяця. Мова йде як про теоретичні, так і про практичні заняття, а також індивідуальне консультування з фахівцями-практиками. Наші потенційні і діючі підприємці громади, це 20 чоловік, отримали необхідні знання, а що саме важливіше – індивідуальні консультації, практичний досвід, як покращити свою роботу, як диверсифікувати бізнес, як удосконалити, як, можливо, себе представити. І також кожен з учасників пропрацював свої такі, можливо, бар'єри з професійним психологом. Такі навчання у місті необхідні, впевнений міський голова Руслан Марцінків. Адже у час війни дуже важливо розвивати підприємництво. Дуже важливо, що люди хочуть навчатися. Бачите, тут і діючі бізнесмени, і ті, хто початківці. Дуже важливо, що чим більше буде виробництва, чим більше буде підприємців, тим більше буде поміч нашим військовим і допомога містові у тих комунальних проблемах. Тому ми працюємо з різними університетами. Дякую рідному університету нафти і газу, який вже не один рік допомагає нам проводити такі програми. І ви бачите, що люди хочуть, багато є бажаючих, і ми також будемо продовжувати ці навчання. До слова, бізнес-інкубатор працює у Івано-Франківській громаді 5-й рік. Тож, уже кілька сотень слухачів теоретико-практичних курсів з підготовки підприємців отримали сертифікати про успішне завершення навчань. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.